Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету Національного банку України, присвячену художнику, основоположнику реалістичного напряму в західноукраїнському живописі, мистецтвознавцю, літературно-художному критику, видавцю Івану Івановичу Трушу, автор ліричних серій пейзажів, прижиттєвих портретів Івана Франка, Василя Стефаника, Лесі Українки, Івана Нечуя Левицького, Житецького, Драгоманова, Миколи Лисенка та багатьох інших. Іван Труш створив також близько 250 великих полотен, серед яких картини «Захід сонця в лісі», «Дніпро біля Києва», «Місячна ніч над морем», «Могила Тараса Шевченка в Каневі» тощо. Творчий доробок митця – є дорогоцінним внеском в історію українського образотворчого мистецтва. Монету було введено в обіг Національним банком України. Фокус, ану, швидко вернувся. Національним банком України 9 жовтня 2019 року. Монета має номінал 2 гривні. Виготовлена вона з Нейзельберу. Масою 12,8 грами. Діаметром 31 мм. Тираж монети має 35 тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, розпочинаємо розгляд монети з аверсу. Так. Так, взяли аверс. Тут такі вуйки з трембітами. Так, начебто добре видно. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна». 2 гривні, 2019 рік карбування. Стилізоване зображення фрагмента картини Івана Труша «Трембітарі». Праворуч факсимілі Івана Труша, художника, та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс у монети. Дебелі такі дядьки з трембітами, десь на полонині, в жупанах. Так, переходимо до реверсу монети. Ось такий Іван Труш був. Гарний дядько. Так. На реверсі монети на дзеркальному тлі палітри з пензлями зображено портрет Івана Труша, ліворуч від якого написи «Іван 1869-1941 Труш». Ось така монета. Серія «Видатні особистості України». У нумізматів ця серія зветься «Піджаки». Ось така, друзі, монетка. Кому сподобалося, ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуємося. Поширюйте відео. І нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.